Дональд Трамп тиснув на Україну, щоб отримати компромат на Байдена задля перемоги в наступних виборах. Про це йдеться у звіті, який затвердив Комітет з питань розвідки Палати представників США за результатами розслідування з імпічменту. Тепер документ передадуть до юридичного комітету Палати представників. Слухання щодо цього розпочнуться сьогодні. Планують допитати 4 свідків.